Загалом 30% міського водопроводу наразі ще потребує заміни. Найбільш потерпає чеське містечко, вулиця Горького та мікрорайон міського стадіону. Однак наразі на стадіоні проблему вже вирішують. Крім того, готують проекти, які передбачають реконструкцію інших аварійних водопроводів, і проблему як таку і там буде знято. Принаймні так обіцяють у Хустській міській раді. У цьому році вже поміняли частково водопровідні та каналізаційні труби на Київській набережній та Замковій. Наразі ж робота кипить на Тимирязєва. Місцеві кажуть, що раніше мали проблеми з водою, точніше з її якістю. Відтак висловлюють сподівання, що після реконструкції водопроводу все зміниться. Йшла мова і про каналізацію. Це найголовніше, бо нам тут. Тут йде в центру, в середину вода, йде вулицю, а у двори йде. Стекло ніде не є тут. Каналізація б мала бути. Бо давно чинили люди, мали у своїй землі. Та десь йшов із моточку та борозду припущав, бо сіяняні вмукали. Так було. Котями, ятями. Стартували ж роботи минулої п'ятниці. За кілька днів більше 200 метрів труб вже замінено. Це 780 метрів, загальна вартість 1 200 000. Роботи, я думаю, будуть виконані до кінця травня місяця. У нас, що показала зима, критичні ситуації були тільки на старих ділянках. На нових ділянках проблем фактично нема. Де вже були замінені? Де вже були замінені, то у нас проблем нема. Ніде нічого не протікало? Бувають аварійні ситуації, але то більше при проведенні земляних робіт, але халатне відношення тої чи іншої трактористи.